Войны нет, но конфликт не разрешен. Вот. Потому что еще остается про территориальная проблема, но войны нет. Да, да. Ну тут, как говорится, не разберешься без концептуальности. В Украине проблема не в русском языке. Проблема в том, что вообще нет безязыкая страна. В каком смысле? Русский плохой язык, законсервированный в 80-х годов. Украинский суржик. Понимаете, в чем дело? Нету нового, хорошего литературного языка, на котором бы говорила нация. Это проблема. Сучасний український політолог чи проросійський агент? У цьому випуску пропоную поговорити про Вадима Карасьова. Саме він відкрито обговорює російські фейки та підтримує їх. Заявляє, що війни немає та до повномасштабного вторгнення постійно рвався на російське телебачення. А якщо далі буде війна продовжуватися, є гарантії, що ми виграємо, а не вони виграють? Тут і двойний вистріл, і по Порошенко як політику, так і по, скажімо так, головному опоненту з антиросійського лагеря. Політолог Шуфрича та Медведчука гуляє по Києву, все нормально в нього. З Росія 24 ніколи не виходить. І все нормально по Києву, нікого нема заперечень, нічого, все окей. Вітаю, ви на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо. Абсолютной военной победы не будет ни у кого. Ни у России, ни у Украины. План Китая тут как раз был выдвинут вовремя. Поэтому надо сейчас уже, сейчас, несмотря на войну и так далее, думать не о войне и о оружии. Это пусть занимается новый министр обороны, генштаб и так далее. А политики должны сосредоточиться на этом. Я просто боюсь, что сейчас выборы будут, и все будут говорить о войне. За своє життя Вадим Карасьов встиг попрацювати викладачем політекономії та політології у Харківському державному університеті. Виконував обов'язки першого заступника Харківського філіалу Національного інституту стратегічних досліджень у 1996-му, а через 6 років навіть став директором Інституту глобальних стратегій. Як політтехнолог брав участь у виборчих кампаніях 1994-2010 років. Так Карасьов керував групою креативників в передвиборчому штабі Леоніда Кучми на президентських виборах 1999 року. А вже у 2006 році Вадим Карасьов вже особисто взяв участь в парламентських виборах, спробувавши балотуватися в народні депутати від політичної партії «Віче». Однак ця сила не змогла подолати мінімальний 3-відсотковий виборчий бар'єр для того, щоб прийти до Верховної Ради України. У 2010 році Вадим Карасьов приєднався до політичної партії «Єдиний центр» і вже через місяць очолив її. Також він намагався стати депутатом Верховної Ради України по одному із київських округів, але програв. Ось починаючи з 2014 року, якраз під час перших спроб ворога захопити Україну, Вадим Карасьов почав вихваляти Росію. Росія – сильна країна. Це молода, зла, драйвова імперія. Так, вот такая, знаете, злая и драйва. Может, нам нужна нормализация отношений. Я не говорю там возвращение с партнерством и так далее. Нет, но какая-то нормализация, нормальность. Мы живем 2 года в ненормальной, понимаете? В том смысле, что все съехало, все поехало, катушки поехали, все. С рельсов сбилось, резьба порвалась, сорвалась. Значит, надо, может, какая-то нормализация. Еще один момент. Тому дуже важливо, західна політика, а можливо, і східна політика теж потрібна, нова східна політика. А хіба не так? Ну, Ердоган чомусь написав же листа, бо що він розумів, що переворот готується. Але він пішов на це, нічого, ну, корона не упала, не упала. Ну, значить, і нам прийдеться теж якось це робити. Або це зроблять нові люди. Це теж треба розуміти. Також став постійним гостем на телеканалах Медведчука, таких як 112 Україна і News One, де піарили ОПЗЖ та критикували їх опонентів. Знаю вас як політика, скажімо так, лівого соціального направлення, що ви скажете? Може, це дійсно зараз ваш час прийшов, так сказати? Також він регулярно з'являвся на ряді російських телеканалів. Наприклад, був частим гостем пропагандистської передачі «60 минут». Тут і двойний вистріл. І по Порошенко як політику, так і по, скажімо так, головному опоненту з антиросійського лагеря. Ба більше, Карасьов включався в ефір Соловйова і робив це навіть під час початку повномасштабної війни. Да и ситуация, мы знаем, по Донбассу, он же обещал мир, здесь ничего не выходит, ничего не получается, значит, выполняем другие обещания. У червні 2017 року Карасьов був помічений у Росії за одним столом із лідером комуністичної партії РФ Геннадієм Зюгановим, який фінансує війну проти України. Того ж року і розповідав Карасьов російським блогерам про свій одяг та гроші, які на них витрачає. Чем нужно заниматься, чтобы
в 63 года быть таким же стильным, как ви, і одягатися в такі класні бренди. Я рок-музику і працювати над собою. Ось у 2019 році він вирішив пояснити вже не за одяг, а в ефірі News One, чому рветься на російське ТБ. Так Карасьов заявив, що російські політичні ток-шоу не лише перевершують українські у професіоналізмі, а й є чудовою школою для київських експертів, які не мають змоги отримати такий досвід на батьківщині. Что касается русских, да? Ну, во-первых, это профессиональное шоу. Вот они пропагандистские, но не профессиональное шоу. Атмосфера отрезняется от украинских и русских? Да, она более, если там, она более эмоциональная, более драйвая, потому что тут страны так ведут же войну информационную, пропагандистскую. У нас тут свои, это внутренние такие, знаете, это бики. Ну, такие интеллектуальные или информационные бики. Там по-серьезному, так? Вот они, конечно, не готовят сильно. Там и бюджеты намного больше, имею в виду по подготовке, так? И команды готовят. Третье, это хорошая школа полей. Посмотрите, вот я не буду фамилии говорить, наши, которые ездят туда, так, не, у вас бывают, но и выросли. Також Вадим Карасьов визнав, що їздить на російські ток-шоу заради реклами, адже російське ТБ, на відміну від українського, дивляться 500 мільярда людей по всьому світу. Знаете, когда они спрашивают, сколько это стоит? Я говорю, 500 миллионов. А почему 500 миллионов? Потому что как минимум 500 миллионов в мире человек смотрят российские шоу. Нравится, не нравится. И я скажу, что я где-нибудь в Париже прилетаю в Париж на конференцию, а меня встречают таксисты и говорят, о, мы вас это знаем. Чем не кто-то на русском языке, много русскоязычных. Потому что смотрят Russia TV. Також він заявляв, що у 2021 році, що в Україні війни немає. Нібито її зупинили у 2020 році, а на Донбасі не вирішений конфлікт. Війни нет, но конфлікт не разрешен. От. Потому что еще остается про территориальная проблема, но войны нет. Но это важный момент. Война в 2020 году была остановлена. Это уже все-таки разное. Это счет, другой счет, как бы, ну, потерь. Извините, так, чем это было, например, в 2019 году, 2018 году и так далі. Не говоря вже там 2014-2015 год. Напевно, саме через такі висловлювання Вадима Карасьова додали в базу псевдоекспертів, адже його пов'язують з неправдивими даними соцопитувань та й в постійному піарі різних політсил України. Зокрема, він був помічений у піарі Наталії Королевської, Олега Ляшка, опозиційного блоку Юлії Тимошенко, аграрної партії «Відродження», «Наша Україна», Олеся Довгого та Сергія Тігіпко. Наразі ж Вадим Карасьов приймає також активну діяльність в медіапросторі. Помітити його можна здебільшого на каналі Новини Лайф, де він з'являється ледь не щодня. Я вам хочу щиро подякувати від всього нашого колективу за те, що весь цей рік ви були разом з нами, ви спілкувалися із нашими глядачами, як би складно не було, як би нам не доводилося які теми піднімати і делікатно у фарватері нашої загальнодержавницької інформаційної політики доволі делікатно висловлюватися, да, формулювати певні меседжі і так далі. Але мені здається, що ви впоралися. Також він є частим гостем каналу «Польотека», який, за даними медіадосліджень, є одним з тих каналів, який найбільше просуває хороших росіян в українському YouTube. Якраз даючи коментар для цього каналу, Карасьов доєднався до обговорення конфлікту Зеленського та Залужного, який придумали та розповсюджують російські ЗМІ. І організація війни – це завжди політичний процес. Як організувати війну, як її організовувати, цю війну. Крім того, Карасьов має і власний ютуб-канал. Судячи з інтерв'ю, які є на сторінці Вадима Карасьова, наразі псевдоексперт перебуває у Києві. Проте його риторика подекуди все-таки викликає підозри та питання. Так хто він? Чесний український політолог чи проросійський агент? Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. А я дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте також підписатися на канал Ростислав Продакшн, натиснути на дзвінок та вподобайку під цим відео.